Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Так, друзі, спеціальний ефір на радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова, і будемо зараз говорити, як я й обіцяла, про Бахмут. У Бахмут на заміну вагнерівцям заходять повітряно-десантні війська країни-окупанта і мотострілецькі підрозділи, повідомив речник східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий в ефірі телемарафону. Там відбуваються ротаційні заходи через насамперед великі втрати злочинного угруповання Вагнер. Вони змушені це робити. Заходять підрозділи повітряно-десантних військ окупанта і мотострілецькі підрозділи. Ми знаємо їхні найменування, знаємо їхніх командирів і бойовий потенціал, сказав Череватий. Що відбувається нині у Бахмуті, що відбувається біля самого міста, буду говорити зі своїм гостем. Борис Черкас, ротний 130-го батальйону ТРО, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Борисе, добрий день, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Давайте розпочнемо ось із чого. Генштаб напередодні звітував, що на Бахмутському і Авдіївському напрямках упродовж доби противник наступальних дій не проводив. А що зараз відбувається в самому Бахмуті? Ви підтверджуєте таке затишшя чи що? І що воно означає для вас? Ну, скажімо так, елементи певного затишшя можемо так назвати. Але воно доволі відносно. Весь час проводяться артилерійські обстріли, стрілкові бої і тому подібне. Алло. Так, артилерійські обстріли від ворога тривають. Я вас почула. Скажіть, будь ласка, чи можуть відповісти українські сили, українські бійці? Чи вистачає у вашому розпорядженні засобів для того, щоб відбуватися і для того, щоб тримати місто? Так, засобів для того, щоб тримати оборону і надійно прикривати рубежі, у нас досить. Звісно, як представнику піхоти завжди мало, піхоті треба більше артилерійської підтримки, авіаційної підтримки і тому подібне. Але в цілому ми надійно тримаємо рубежі, робимо спостереження, виявляємо всі рухи противника. І в цьому плані, скажімо так, особовий склад поводиться дуже гідно і професійно. Сергій Череватий, речник східного угруповання військ, він говорив про те, що у Бахмут на заміну вагнерівцям заходять повітряно-десантні війська росіян і мотострілецькі підрозділи. А що вам відомо про цю так звану ротацію, про ці сили взагалі, наскільки вони чисельні, які завдання виконують і де саме у місті можуть перебувати, дислокуватися? Ну, звісно, я володію інформацією на своєму рівні командира роти, яку мені, скажімо так, в рамках моїх повноважень і моїх знань мені доводить відповідні служби. Що стосується самого почерку поведінки противника, так, ми його відчуваємо ці зміни. Це такі специфічні, характерні зміни, які може зрозуміти тільки людина, яка ось зараз воює. Особливо в рамках артилерійських обстрілів, певних, скажімо так, маневрових дій, видно, що відбуваються певні зміни серед особового складу у противника. На такому, знаєте, можу сказати, якомусь приземному моєму баченні, скажімо так, вони стали менш нахабні, більш обережні. Це головна відмінність між регулярами і вагнеровцями, що я побачив у цю війну. Менш нахабні і більш обережні. Євген Пригожин обіцяв вивести війська із Бахмута до 1 червня, свої війська має на увазі. А як ви пояснюєте такий поспіх? Ну, тут я вже можу пояснити більше не стільки як військовий, скільки як... По-людськи. Науковець, як вчений. По-перше, вони дійсно понесли величезні втрати, чому я був свідком і це бачив власна очі. І це по-перше, по-друге, звісно, вони відбулися у них певні, скажімо так, вони видихаються на певних своїх ресурсах, вони теж мають певні, скажімо так, кількісні перепони по особовому складу. Плюс я все ж підозрюю, що всередині оцих наших загарбників, агресорів відбуваються певні якісь внутрішні конфлікти. Політичні якісь їхні та внутрішні ігри, боротьба за владу при старіючому диктатору, то, скоріш за все, те, що робить Пригожин, це є самим відгоменом усіх їхніх внутрішніх процесів. І за вашими даними, за вашими спостереженнями, чи так воно і станеться? До 1 червня вагнерівці дійсно залишать Бахмут?
Ну, я на таке питання, звісно, не можу дати відповідь, бо я не настільки володію інформацією. Але те, що певні зміни відбуваються, це відчувається. По-друге, я так підозрюю, вони теж, ви знаєте, всі наші новини наповнені інформацією про підготовку наступу Збройних сил України. І я так думаю, що в рамках цього вони побоюються, що... кожен з них шукає того, хто буде виновним за втрату позицій, коли наші Збройні сили перейдуть в наступ. І вже зараз вони на майбутнє намагаються знайти того ЦАПа відбувала, на кого потім звернути всю увагу. От і подивимось, хто у них буде ЦАПом відбувайлом. А як вихід вагнерівців із Бахмута може позначитися на характері бойових дій в самому місті, десь поруч? Ви вже сказали, що регулярні війська, вони більш обережні і менш нахабні. Ну, по-перше, вагнерівці тут воювали дуже довго. Вони дуже добре знають цю місцевість, цю територію. Вони дуже добре знають театр військових дій. Я так розумію, що вони відчувають, з ким мають справу. Вони ж теж розуміють, хто перед ними, які військові частини, сила цих частин, характер дій наших військових частин. Тобто цей противник дуже небезпечний, дуже специфічний, в якійсь мірі модерний, з чим, скажімо так, європейські війська ще не зустрічалися за останні десятиріччя. Зробити такий мобілізаційний ресурс з уголовників, це треба було додуматись. Відповідно, в цьому плані вони... Вони в цьому плані становили оцю головну небезпеку. А коли заходять інші війська, особливо набрані з мобілізованих, вони можуть, по-перше, як вже сказав, вони більш обережні, більш бояться, вони не налаштовані на такі агресивні іноді навіть самогубчі дії, як ті ж вагнери. Їм ще треба час теж зрозуміти місцеві, зрозуміти характер дій, хто перед ними, як вивчити. Вони ж вивчають нас, ми вивчаємо їх. Ну, це звичайна війна, так завжди відбувається. Ми пам'ятаємо пояснення від пояснення від Генштабу і Міноборони у доцільності утримувати Бахмут, раціональності цього питання, як би це зараз не звучало, тому що ми розуміємо, що Бахмут українське місто і воно буде українським. Так от у боях за місто із життя йдуть в рази більше окупантів, аніж українських бійців, говорили в Міноборони. Співвідношення різне називалося там і 5, і 7, і навіть 10 до 1. А як ситуація виглядає зараз, знову таки враховуючи те, що інтенсивність бойових дій, я так розумію, знижено? Ну, звісно, при тому зниженні, що зараз, ну, відносно зниженні, повторюсь, відбулось, і втрати з обох боків мають бути меншими. Ну, принаймні, з нашого боку це чітко видно. Що стосується загалом ідеї утримувати, не утримувати, я людина військова, був наказ, ми тримали рубежі в місті. Був потім наказ переміститись, ми перемістилися. На моєму рівні, скажімо, ротного, питання про доцільність, недоцільність не задаються. Це дуже добре, тому що ви чітко виконуєте накази і розумієте їх доцільність від власних командирів. Ось так це можна описати. Ну, так. Я людина військова і не моя справа, скажімо так, характеризувати і обговорювати не тільки військова, а саме ще й політичні доцільність тих чи інших дій під час нашої визвольної війни. І зараз, напевно, ви торкнулися такої теми, як дисципліна. Алло. Так, чи чуєте ви мене? Дуже погано, щось ви віддалились. Кажуть про те, що дисципліна в українській армії є безпрецедентною, насправді чітке підпорядкування і не ставляться зайві запитання. Натомість в росіян багато випадків і пияцтва, і дезертирства. Що ви знаєте про такі історії? Ну, про росіян мені нема що додати, тому що зараз у нас дії йдуть оборонні, а, скажімо так, не наступальні. Коли ми наступали на Харківщину, ми бачили, що становили їх позиції і розуміли, що вони собою являли, коли там знаходили унітази і телевізори і тому подібне. Зараз, поки ми знаходимося, скажімо так, обличчя до обличчя. Що стосується мого підрозділу, де я служу, і наших сусідів, то тут ситуація положительна. У нас нема таких проявів ніяких негативних. Це бійці, добровольці, які прийшли захищати батьківщину, і вони діють дисципліновано і професійно.
Давайте ще поговоримо про те, що зараз із себе представляє місто Бахмут. Бо іноді дивишся ці світлини і розумієш, що це суцільна руїна. Так, об'єктивно, принаймні та частина, в якій нам, яку ми обороняли, захищали, яку ми спостерігаємо, можемо спостерігати при певних наших діях, то воно все являє собою сплошні руїни, як з фільмів, знаєте, як колись дивились фільми жахів, от, в принципі, так воно і є. І не тільки воно, а те інші села, які знаходяться навколо Бахмуту. І це жахливо, жахливо, коли ти бачиш наші рідні українські міста, що з ними зробили агресор. Але я сподіваюся, після перемоги ми їх всі відбудуємо, і вони будуть ще краще, ніж були. Але добавлю, ви знаєте, парадокс. Путін любить згадувати про радянське минуле, а чимало цих міст, вони ж були добудовані саме при радянською владою, як такі в район Донбаса, шахтерських містечок, ну якщо далі брати від Бахмута і тому подібне. То фактично він зруйнував всю радянську архітектуру, оту хрущовки, 9-поверхівки, 16-поверхівки, всю радянську оцю архітектуру він збудував, і ми будемо відбудовувати міста вже в новому, більш, скажімо так, прогресивному їх прояві, в прогресивному баченні, вже в рамках безпосередньо європейського світу. Так, знаєте, коли готувалася до розмови із вами, думала про те, що я насправді ніколи в житті не була в Бахмуті. От серйозно, я вірю в те, що після нашої перемоги, після того, як місто буде відновлено, я обов'язково туди приїду, подорожуючи Україною. А ще давайте поговоримо про те, що в Міноборони днями говорили, які позиції утримують українські війська. Говорили про те, що, знову-таки, немає активних боїв зараз на флангах, і те, що українські військові контролюють околиці Бахмута, це південно-західна частина в районі Літак, так називається. Так, це район. Можете описати, от що там відбувається, що це за район, от як там українським військовим? І чи, можливо, вдалося вперед просунутися? Ну, скажімо так, я не можу вам деталізувати інформацію саме по тому району. В силу певних обставин скажу так, що наші хлопці тримають там оборону. Там дійсно важко, робляться артилерійські вогневі ураження наших позицій, але і наші війська відповідають їм гідно. Але в цілому зараз іде більше така, більше артилерійських дуелі, більше працює артилерія, і поки що масштабних таких фронтових штурмових дій, вони були, наприклад, в тому ж квітні, початок травня, поки що з боку противника немає. Але не треба нам розслаблятись, ми маємо зрозуміти, що ворог підступний і в будь-який момент може знову перейти до наступальних дій, не рахуючись втратами, як, в принципі, вони це завжди рахують. Я дуже по-людськи у вас хочу спитати. Бахмут тримається вже не один, не два і не п'ять місяців насправді. Як почуваються українські військові, що вони думають, перебуваючи там, що можуть сказати своїм рідним? Знаєте, ви зараз в ефірі і ви можете передати ці слова. Насправді, ваша впевнена інтонація і ваш впевнений тон мені дають надію на те, що і у Бахмуті, і під Бахмутом також все буде добре. Ви знаєте, мені довелось на днях, коли я черговий раз обходив свої позиції, ось час вже приходять суміжники, приходять інші підрозділи для спільних дій. І прийшла група бійців сводна, яка ну, там, для своїх завдань, яка складалась з тих, хто воював в Бахмуті в жовтні, в листопаді. Були там хлопці, які воювали в січні, в лютому, хтось був у березні. І відповідно, я в квітні, в травні, і ми в самому місті мається на увазі, саме в середньому місті. І почали кожен згадувати, як все починалося, де, що, як згадувати і загиблих, і хто вижив, згадувати героїв, хто як себе повів. В чомусь були нарікання, казали, от там можна було по-іншому зробити, а так інше. Ну це завжди буде, ви розумієте. У кожного своє бачення і своя, скажімо так, це свій рубець на життя, отого військового життя, який кожен з нас тягне. Але всі загалом прийшли до висновку, ми випили чаю, що ну, це наша робота, всі мобілізовані, ну, мобілізовані добровольці, у нас ж нема пункту добровольців, офіційно ми всі мобілізовані, що це наша робота і цей шмат фронту, це один із шматів фронту. Були інші фронти, була був Херсон, був Харків, Луганщина, там Куп'янськ, там, не знаю, Кремінай, тому подібне. І Бахмут – це один із таких от
шматків нашого життя, сучасного фронту, сучасної долі. Будуть інші потім фронти, будуть інші якісь напрямки, де буде десь важко, десь не дуже, але в цілому на війні завжди важко. Але коли люди до цього ставляться вже як до роботи, професійної роботи, колишні айтішники, бізнесмени, робітники, водії, то я розумію, що ворогу тут нічого не світить, ми 100% переможемо. І я думаю, це буде не так далеко, як нам здається. Можливо, навіть протягом найближчого, скажімо так, часу. Ми в це віримо, і ми віримо в вас, і ми віримо в Збройні Сили України. Насправді, я вам дуже дякую, що ви вийшли на зв'язок зі студією. Ще хотіла вас спитати, а головний маршрут постачання для українських сил та дорога, яка веде на Бахмут, її щільно обстрілювали рашисти, її намагалися захопити рашисти. Я так розумію, їм це не вдалося. Українські сили утримують цю дорогу. Ну, скажімо так, комунікації у нас працюють, і в цілому по тим задачам, наприклад, що стоять переді мною, я не бачу великих проблем в плані комунікаційних. Дуже вам дякую. Дякую ще раз. Борис Черкас, ротний 130-го батальйону тероборони, був на прямому зв'язку зі студією. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.